В результате боевых действий на Донбассе более 200 медиков пострадали, 38 погибли. Об этом заявил президент во время поездки в зону АТО. Петр Порошенко отметил, что сейчас в горячих точках на добровольных началах находится больше 3500 врачей. Многие из них получили государственные награды. Від початку військової агресії проти нашої держави медичну допомогу в лікувальних закладах Міноборони отримали, уявіть собі, більше 10 тисяч українських воїнів. 86 тисячам учасників бойових дій ви забезпечили фахову діагностику. І я хочу, дорогі друзі, зараз, в цей день, особливо відзначити колектив військово-медичного клінічного центру Західного регіону та 66-й військово-мобільний шпиталь.